Отче Василю, чи могли б ви пояснити, чому молитва матері має особливу силу і значення у житті дітей? Ну, не тільки матері. Матері, вона по-особливому має значення. Ми всі, знаєте, є якби об'єднані один з одним особливим зв'язком. Так? От дивіться, в вашому житті було багато таких речей, коли ви казали: «Доброго дня, мене звати отець Василь, а вас як звати? Мене звати Марія, от будемо знайомі». Ви подали один одному руки, ви привіталися, і ви створили зв'язок двох людей. Цей зв'язок може укріплюватися або послаблюватися. Довшого і міцнішого зв'язка, чи мама і дитина, годі й шукати. Бо тому що дитина формувалася в лоні матері, де приймала тіло від мами і була в безпосередній залежності від матері, бо тому що якби не мама, дитина би не жила. Зв'язок між мамою і дитиною особливий, більший, між татом і дитиною, бо він, крім такого духовного зв'язку, він ще має дуже багато такого тілесного зв'язку, закріплений через тіло, так? Бо якщо Господь Бог дає нам оті п'ять змістів, так? Смак, нюх, дотик, ну, зір і так далі, слух, значить, через усі оці п'ять змістів ми комунікуємо із світом. І з ким ви часто комунікуєте, він до вас стає рідним. Це можуть бути друзі, це можуть бути сусіди, це друзі по роботі, студенти, ну, школярі. Вони контактують і вони стають один до одного рідними. Вони будують оці відносини. Але якби не було, мама, вона і спочатку вже будує відносини з своєю дитиною, так? І потім той зв'язок помало ослаблюється, і люди, дитина соціалізується, вона включається в той круг суспільства. І дуже важливо, щоб мама навчилася відпускати дитину, щоб дитина, зростаючи, вміла так сепаруватися від мами, щоб жити окремо, незалежно до матері. Бо завдання батьків – це підготувати дитину до самостійного життя. Завдання батька і матері. А зв'язок між мамою особливий, я пояснив чому.